Школа дизайну відкрила третю виставку робіт у Палаці культури і мистецтв Мукачева. Тут нестандартно мислять, креативно бачать і реалізовують нетипові проекти. Цього разу кожен учень школи презентував глядачам свої роботи з графічного дизайну. Візуалізація мого бренду на візиті, на банері, на прохідних квитках, на вивісці і на браслеті. Презентацію робіт творчої молоді поєднали з благодійним ярмарком, який прикрасили шедеврами всіх учнів школи дизайну – і дитячими, і дорослими. А створені вони були під пильним наглядом креативного педагога та засновниці школи Сандри Пренделович. Рівно рік тому була перша наша виставка школи дизайну, це вже третя наша виставка. І класно, що ми започаткували таку традицію, і кожен раз ми розширяємось, більше робіт показуємо, більше інтерактивів проводимо. Заманював усіх гостей манекен у шубі, на якому кожен залишав свій слід – побажання пензликом. Присутніх захоплювала тепла творча атмосфера в оточенні гарних і цікавих робіт. Взагалі мені дуже сподобалася така атмосфера, гарна, дуже гарні картини, цікаво дуже було. Ну, мені б хотілося, наприклад, графічний дизайн спробувати. Я більше по графічному дизайну, мені подобається цей напрям, я вже декілька курсів закінчувала, але думала, мабуть, тут також спробувати. Нам дуже подобається, у нас ходить донька до цієї школи вже більше року, і вона дуже, їй дуже подобається малювати, їй навіть тут якби надихають малювати, вона прям полюбила малювання і дуже любить ходити в цю школу. А Сандра, як завжди, на висоті. Вона вміє підібрати стиль, вміє настрій підібрати заходу. Школа дизайну – це арт-простір для всіх творчих людей, які в пошуку себе. Дорослі діти тут можуть спробувати себе в дизайні одягу, графічному дизайні, архітектурі та інтер'єрі, 3D-дизайні, олійному живописі та уліпці з глини. Готують у школі і до творчих конкурсів підлітків для вступу в художні виші. Сама навчалась на графічному дизайні, то в нас завжди були перегляди. І ті перегляди, вони були настільки такими строгими, ми завжди виходили з кабінету, чекали, поки нас оцінять, і до побачення, потім поверталися. А ми хотіли зробити це у вигляді свята, бо це є творче, це є цікаво, і це потрібно розвивати. Особливо творчі люди, вони не знають, яку професію їм обрати, і вони не розуміють. От я сказала графічний дизайн, і хто зрозуміє, що таке графічний дизайн? Ніхто. А так вони прийдуть, спробують, зрозуміють, чи їм це підходить, чи не підходить. Благодійний ярмарок-виставку від школи дизайну організували для збору коштів на придбання тренувальних турнікетів для військової частини А-41-52. Під час виставки вдалося зібрати більше 8 000 гривень. За донати тут подарували і чудову картину Сандри Пренделович, яка стала окрасою цікавого святкового заходу.